ми значно розширили ліжковий фонд, особливо це стосується обласної дитячої клінічної лікарні, тому що обласна дитяча клінічна лікарня – це єдина госпітальна база, яка надає медичну допомогу дітям, хворим на COVID-19. І те, що ми спостерігаємо, що ця хвиля, яку напередодні якої ми фактично знаходимося, вона абсолютно є агресивною до дітей, тому що зараз наразі 120 ліжок, які розгорнені в обласній дитячій клінічній лікарні, знаходиться 36 пацієнтів хворих на COVID-19, і що щодня ми спостерігаємо одну з найвищих госпіталізацій за усіх госпітальних баз, це саме до обласної дитячої клінічної лікарні. Експерти називають, що скоріш за все, і те, що ми спостерігаємо в інших країнах, і Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що штам вірусу Дельта, він трішки більш агресивний саме до дитячого населення. Одночасно з цим ми надали змогу забезпечити, зберегти здоров'я усім дітям від 12 років, які мають які попадають в якісь ризик групи, мають супутні захворювання і яким стандартами дозволено вакцинацію. Ви знаєте, що ми закликали через сімейних лікарів, через педіатрів, з якими підписані декларації, батьків таких дітей згодитись на вакцинацію. І це була вакцина і є Pfizer, виробництва Pfizer. І наразі вже можу сказати, що 329 буковинських діток отримало вакцинацію, прийшли вакцинацію на території області. Для тих, хто хоче здійснити таку вакцинацію, хочу ще раз нагадати, що необхідно з батькам звернутися до сімейного лікаря, з яким підписано декларацію на цю дитину, або до педіатра, з яким підписано декларацію вашої дитини. І після того, як лікар надасть відповідно свої висновки стосовно можливості вакцинації необхідності, батьки дають згоду і дитина відповідно проходить повний курс вакцинації.